На улице. Салют. Друзі, дякую за 6,7 лайків. Audi e-tron називається багато, 6,7 вирішує. Ну, я подивлюсь, я загуглю, цікаво. Щось не дуже таке приємне. Друзі, дякую, майже 7 лайків. Спасибі вам, величезне, величезне. Жига, у твого діда жига. Колись жига була достатньо файною машиною. Ну, напевно, не, не знаю, я ж не, я в той час не жила. Вантаж, дякую. Нью-Роза, так, в сенсі вантаж Нью-Роза. Вона вже тут скільки? Тиждень? А, ні, вона тут з першого числа і по 28. Дякую, Рам. With my electric... Wanna live with... I think my eyes save me. It's bad. Kira is bad idea. 300 лайків написала. Просто рыба. Hello, Тьома. Я ж не сиджу 24 роки. Та я вже побачу. Вже зрозуміла. Eyes will be broken, yes, it's true. Містер Бубості. Бубу фантасті. Мені потрібно оцю брівку навчитись підіймати. Ну, тобто, от бачите, я коли підіймаю цю брівку, воно в мене підіймається дві. Сам такий. Давай не будемо переходити на особистість. Дивіться на них, які розумники стали тут. У нас було по вулиці досягати вулиці, що робила, що зробили собі. Ну, то буває така. Кіра, пока. Кіра, привіт, Кіра, пока. Давайте, гарного дня. Блін, да Дезі, не знаю, твої подарунки якось не бачу. Дякую, Дезі. Зараз я подивлюся. Я ж тоді блокувала. В сенсі, де ти мені щось дарував? А, в тебе ж аккаунт скритий. Блін. Я ж тоді просто блокувала. Не бачила. А, він два універси. Він два універси кинув, а я не побачила так. Блін, Дезі, ну як так можна? Подаруй ще один, я побачу. When cooking video. You don't like my cooking video right now. And I don't wanna making cooking video for you. У мене є тату, але я хочу видати, друзі. Мені воно не подобається. Я його хочу видати. Того я не люблю, його ні показувати, демонструвати. Ну, тобто, щось таке. Не люблю. Не подобається. Оля! У мене три ауді, але одну продаємо. А ну що три ауді тобі? От особисто тобі наші три ауді. Можна взяти одну машинку і все. Ні, ну звичайно класно, що там коли є цілий автопарк і ти під білу маєчку. Їдеш на білому автомобілі, під червону маєчку, на червону і так далі. Але краще взяти одну чи три. Та йомаю, Дезі. Ти ж мені зараз не кидав трояночок. Auf Wiedersehen. Дякую. Дякую, Ангел. Спасибі. Спасибі дуже велике за лавровий ночок. Спасибі. А що ти мені їх два? Чули два лаврових віночка. Спасибі, мене дуже-дуже приємно. Мангео. Дідезі. Да, Дідезі, це новий нікнейм. Дідезі. Ну, потім. Як знаєте, в американських приставках. What's up, Дідезі?
Он так вот. Кабабе? Ну, Кира бабабе. Не. Кабабе. Кирочка бэйби бо. Мой никнейм на Твиче. Лил я, ну, он по типу Лил Яхти, я там Лил Узивер, Лил Пип, Лил Пам. Это как же известно. Ну, ні, це вже не так. Ні, а він Ді-Дейзі, Ді. На маленький спортивний комплектацій друзі на друга на кожний день, а навіть по кавальні не їздили. Thank you for us. Кабаба. Кабаба, кабаба. Ну, блін, ну то так не дуже. Кабаба. Ви що? Ви що тут на мене таке кажете? Баба Яга, where is? I think maybe working. Манголодяки! До речі, Баба Яга сказав, якщо він не буде заходити більше, ніж 3 дні, то він вже той. А його не було давно. Дякую за сердечко, Мангол. За 16, за 17 сердечок. Міл! Ти що? Все мене злякало, ви чули? То вона прокинулась. Вона коли прокидається, вона може... Скільки? От, підходить до мене. Ще й дяка. Дякую, Шейх. А вдасться, коли мені вчора вечір. А ну заходи, бачиш, ото і Баба Яга тобі. Ото і мудр. Не переживай, добре. А то ж він мені як повинно розказує. Скільки вже стрімте? 46 хвилин. Підійшла до мене, щоб я її гладила. Хай, Харі, доброго дня. До речі, хворіш? Не хворі, ви хворіся. Тому що зараз тут входить якийсь вірус, реально потрібно берегтись, тому що щось воно не то. В когось без температури, в когось з температурою. Юзер, дякую. А, не тверезий таке, все, то я зрозумів. Скільки років, 23. Міла прийшла до мене гладитись. Міла, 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 привіт. Друзі, дякую за підписочки. Ой, така вона мене красива. Я в шоці. Друзі, кого ви більше любите, котиків чи собачок? Мангол, дякую. Дякую дуже велике. Outlast? Outlast? Це ж гра. А на що, групу типу дивлюсь, проходження гри чи що? Чи є фільм якийсь? Криворіг на зв'язку. Привіт, Криворіг. Hello, чао. Що сьогодні приготувати на обід? А, The Last of Us, так, дивлюсь, я на якийсь там